А на Різдво трапляються дива. Потрібно лиш повірити у казку. Почує хтось омріяні слова, а ще комусь Господь дарує ласку. Це є Різдво, чарівний року час. Це мить, коли усе для всіх можливо. Хай в це Різдво для кожного із вас засяє в небі зіронька щаслива. Свято Різдва Христового є святом життя. Бог приходить, щоб показати, що ми не є для нього байдужі. І цю правду ми святкуємо щороку і святом народження Божого дитяти. Це час, коли Господь переконує нас, щоб ми не боялися жити. Тож хочемо вам побажати, нехай Бог забирає страх у наших сердець, щоб ми відважно йшли у життя, яким Він нас обдарував. Нехай це життя Господь поблагословить своїм миром, любов'ю, добротою, щоб ми раділи, що Бог є з нами. Дорослим, на втіху малечі, йде до нас в гості щедрий добрий вечір. Радійте, люди, Бог родився, славіть Його святе ім'я. Нехай колядками вітає Боже дитя уся земля. На здоров'я, щедрий.
Ми бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва, щоб зустрічали світлі ранки від Маланки до Маланки. І завжди були ви в силі від Василя до Василя, щоб завжди була вам шана від Йордана до Йордана. І любов міцна жадана від Івана до Івана, щоб була завжди надія від Андрія до Андрія, щоб не кашляли ніколи від Миколи до Миколи. Щоб колядки скрізь лунали, щиро Бога прославляли. А якщо чогось ще треба, хай Господь пошле вам з неба. Вас вітали працівники культури міста Бучач. Христос рождає! Славімо Його!